Єдиний в області. В обласному онкологічному диспансері створюють операційний блок з автоматичною стерилізацією повітря. Це унеможливить попадання інфекції у рану під час проведення операції. Їх у закладі проходить від 20 до 30 на добу. Кошторисна вартість проєкту становить 44 мільйони гривень. Торік освоїли понад 20 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку та понад 8 мільйонів з обласного бюджету. На час ремонтних робіт оперують хворих в реанімаційному відділенні у трьох залах. В оновленому блоці буде 6 операційних. Ремонти тут розпочалися торік у листопаді. На близько 1000 квадратних метрів уже замінили систему опалення, водопровід, каналізацію, встановили газопостачання. Замінили підлогу, вікна, оздобили стіни, встановили консолі та нові операційні лампи. Наразі монтують систему вентиляції, кондиціювання та підготовки повітря, яка автоматично стерилізуватиме повітря в операційних. Сюди планують закупити, зокрема, операційні столи та апаратуру спостереження за пацієнтом. Завершити будівельні роботи планують вже за 2 місяці. Це не просто стіни, які красиво виглядають. Це стіни, які дають можливість зберегти тут стерильні умови. І весь все повітря, яке подається сюди, вони мало того, що воно підігрите, але ж вони абсолютно стерильні. Тобто в рану не може проникнути ніяка інфекція. Навіть якщо оперуються там якісь пухлини з нагноюванням, це не говорить про те, що тут вже буде багато інфекцій. Тобто автоматично проходить стерилізація. Це перший такий приклад того, які операційні повинні бути. У нас в рік виконується до 2500 оперативних втручань. Це складних, я маю на увазі, таких, які зв'язані з втручанням в черевну порожнину. А якщо додати сюди ще дрібні операції, там на шкірі, на амбулаторні операції, то це може бути 3 з лишнім тисяч. Проведення операції в стерильних умовах, які тут забезпечені, це великий успіх, це менше ускладнень. Скоріше виписуються пацієнти, вони скоріше йдуть додому. І, звичайно, от відсоток тих ускладнень після операції, які існують стандартно у всіх клініках, він знижується до мінімального рівня.